І так, ми шукаємо Бориспіль, станція метро, Лівобережна, від метро, буквально 5-7 хвилин ходьби. Заробітна плата там 1500 гривень за зміну, розкладаємо кандидатів від 6 кандидатів з досвідом роботи від 6 місяців. І так, графік роботи ми узгоджуємо з кожним індивідуально. Зараз там працюють дівчатка, вони самостійно складають графік. І також хочу повідомити, що всі ці контакти ви можете знайти у нашому телеграм-каналі, який закріплений у шапці мого профілю. Там є ці всі вакансії в цьому телеграм-каналі. Це все реальні кав'ярні, які шукають зараз собі працівників. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ви можете також в пошуку просто знайти Хоріка преміум. Це ніякий не скам, не спам, нічого. Це ви просто переходите і відразу потрапляєте на нашу сторіночку нашого каналу. Тому там більше вакансій кожного дня.